врізався у припарковане авто та втік з місця ДТП. У Сумах до патрульних звернувся водій, який залишив своє авто припаркованим вздовж дороги, а коли повернувся, побачив пошкодження. Сам момент аварії зафіксувала камера, розміщена на будинку поряд. На кадрі видно, як інший водій не дотримався безпечної дистанції, вдарив чуже авто та поїхав далі. Саме за допомогою цього відео правоохоронці знайшли винуватця ДТП. Було встановлено та розшукано особу водія, який причетний до вищевказаної дорожньо-транспортної пригоди. За результатами було складено два адміністративні протоколи